Далі ситуація на сході, на Донбасі. За минулу добу окупанти 7 разів били по наших укріпленнях, зокрема біля Кряківки, Мар'їнки, Новомихайлівки, Павлополя, Попасної. Російські бойовики цілять з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. На щастя, втрат серед наших немає. Двох окупантів вбито, троє важко поранені. Українські військові знищили зенітну установку противника біля Кримського завдяки протиракетному комплексу «Стугна». Знову напружено в Мар'їнці, там бої відбуваються переважно вночі, а вдень активізуються ворожі снайпери, тож слід буде дуже уважними. Репортаж із передової Анастасії Федченко. На околицях Мар'їнки цієї ночі знову лунали кулеметні черги. Російські окупанти били по позиціях українських вояків. Однак противник застосовує іншу зброю. Буквально вчора були пару прильотів РПГ і ВОГів 25-х. Наші захисники кажуть, ситуація звична. Стрільба була, як завжди. Ну що в нас ще може тут бути? Концерт в цьому заключається. Стріляли з міномета, було декілька, а так з кулеметів в основному. Кулемети російські окупанти застосовують великокаліберні, зокрема ДШК «Дегтярьова Шпагіна». Калібр набоїв 12,7 мм. А ще кремлівські найманці вивчають наші укріплення. Вони тут кожен день, як добрий день, скажімо так, літають. Вечором постійно 2-3 буде. В деяких випадках вони вивчають, може, що змінилося, а в деяких випадках вони можуть коригувати вогонь. Вивчати позиції намагаються і диверсійно-розвідувальні групи противника. Днями на сусідній позиції ворог спробував прорватися. Група з кількох осіб уночі наближалася до наших укріплень. Диверсійні групи в них професійні, відчувається почерк професійних військовослужбовців. Тобто це не якісь там цивільні люди, які там вжили спиртних напоїв, і така банда собі пішла. Однак прориву не вийшло. Українські вояки пильності не втрачають. Ми теж не спимо, наша розвідка працює. І коли вони пробують зробити прорив чи закид на нашу територію, ми зустрічаємо їх гідно, повірте мені. І вони, отримавши по зубах, відкочуються назад. У день російські окупанти стріляють рідко, однак прицільно, кажуть наші вояки. На даний момент ще заїжджають снайпера і працюють прицільно, дуже прицільно. По путях переходу наших вони вже вицілюють нас. Високі траншеї рятують українських армійців від снайперів, які тут особливо активні вдень. Також тут не забувають про правила безпеки. На чергуванні неодмінно потрібно бути в бронежилеті і касці. Береженого, кажуть армійці, Бог береже. Анастасія Федченко, Роман Щербаков та Андрій Білоїван. Факти. ICTV. Факти. Ми працюємо для вас.